сьогодні вранці, повідомляє київська МВА. Біля 8:30 ворог завдав ракетного удару по Києву. Попередньо російські війська застосували аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кінджал» з носіїв «Міг-31К». В столиці працювала система протиповітряної оборони. За попередніми даними, усі повітряні цілі були успішно знищені. Внаслідок ракетної атаки в двох районах столиці зафіксовано падіння уламків – це в Голосіївському та Солом'янському районах. За інформацією, на цю хвилину в місті без руйнувань і без постраждалих. Дані оперативного зведення ще уточнюються, як тільки будемо мати більш детальну інформацію, вас обов'язково про неї поінформуємо. До цієї години також поговоримо про те, що бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» спільно із 49-м окремим штурмовим батальйоном захопили в полон одного із окупантів, який був причетний до вбивства трьох українських полонених у Нью-Йорку на Донеччині. Момент цього жорстокого злочину окупантів зафіксував безпілотник. Росіяни впритул розстріляли трьох беззбройних українських бійців одного із сусідніх підрозділів. Пізніше бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» якраз спільно із 49-м окремим штурмовим батальйоном захопили в полон одного із тих окупантів, який і скоював це звірство, цей злочин. Як зазначили в «Азові», на допиті полонений росіянин надав свідчення про неодноразові вбивства полонених, які вчиняв і вчиняє його підрозділ. Більше того, росіяни вбивають навіть своїх за відмову йти в штурми. Загалом, речниця Офісу генпрокурора Надія Максимець про цей воєнний злочин росіянок каже, стало відомо на початку вересня. Донецька обласна прокуратура розслідує кримінальне провадження, яке 3 вересня було розпочато саме за цим фактором. Російський полонений військовий, який фігурує у відео і потрапив у полон, уже допитаний, відповідно, сподіваємося, понесе справедливе покарання за скоєні злочини. Ну і тим часом наші воїни спецпідрозділу ГУРМО України «Крила» виявили і знищили російський зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Вартість FPV-дрони, яким розвідники спалили ОСУ, кілька сотень доларів. Уроки цікавої математики продовжуватимуться, як пишуть, написали в ГУРМО. Комплекс цей, про який йдеться, є всепогодним. Він призначений для прикриття сили засобів мотострілецької танкової дивізії в усіх видах бойових дій. Комплекс оснащений 4 зенітними керованими ракетами, і на озброєнні Російської Федерації перебувають понад 400 таких машин. Ну, вже, зрештою, на кілька менше, тому що це не єдина ОСА, знищена нашими військами. Що важливо, FPV-дрон, яким знищили його, коштував кілька сотень доларів, а одна така ОСА вартує 10 мільйонів доларів. Тому так чи інакше, це болісна втрата для Російської Федерації. Ну і відновлювати таку техніку, це, звісно, надзвичайно непросто. Що стосується безпілотників, то Нідерланди, як відомо, виділять 400 мільйонів євро для розробки і виробництва безпілотників разом з Україною. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс під час візиту до Харкова. За його словами, половина безпілотників буде розроблена в Нідерландах, решту виготовлятимуть уже безпосередньо в Україні та інших державах. При цьому міністр нагадав, що Нідерланди відігравали передову роль у постачанні Україні літаків F-16 і систем Patriot. Каже, зараз ми продовжуємо це, але вже із сучасними безпілотниками. Він розповів, що ці БПЛА можна буде використовувати для різних цілей – для розвідки, для оборони і навіть для атак. Особливо в повітрі, але також на суші, як він каже, і на морі. Це єдине, що єдина завіса, напевно, яку привідкрив міністр оборони Нідерландів, більше вже наразі не уточнював. Але він каже, що наразі безпілотники мають великий попит, оскільки є важливими для протиповітряної оборони України, а також становлять цінність у наступальному плані. І в оборонному, до речі, також безпілотники використовуються абсолютно в усіх сферах, в усіх видах бойових дій. І каже, якщо розроблені безпілотники виявляться успішними, буде виділено додаткові кошти для розширення виробництва.